Хто ж такі? Таких завжди було чимало. Без вусів, юних і у зморшках на чолі. Де лиш тепер історія назвала героїв української землі. Одним із таких героїв, про яких говориться у цьому вірші, для мільйонів українців є В'ячеслав Чорновіл. Людина, котру сьогодні сміливо зараховують до числа отців незалежності України. Днями одному з провідних вітчизняних політиків, журналісту і публіцисту, патріотові і герою України виповнилося б 75 років. 60 з невеликим відміряла йому доля, та багатьом і цілого сторіччя не вистачило б, аби змінити обличчя української держави. В'ячеслав Чорновіл зміг. Всього себе він присвятив одній меті – здобуттю України своєї незалежності. У Бердичеві живе пам'ять про цю людину. У день народження Чорновола його постать згадували у закладах освіти і культури, у тому числі і у Центральній міській бібліотеці. Життя змінюється, але залишаються ті ідеї розбудови незалежної нашої держави, крок за кроком. На прикладі Вячеслава Максимовича Чорновола ми ще бачимо, раз переконуємось в тому, що не буває все миттєво, для всього потрібно час, для всього потрібна праця нас всіх українців, незалежно від того, від нашої національності, всіх, хто вважає себе патріотом нашої держави, потрібна спільна, злагоджена праця. І сьогодні нам приємно, що ми маємо незалежну державу, сьогодні ми всі працюємо на розбудову цієї держави, тому, безумовно, в нас робиться в місті все те для того, щоб ми знали нашу історію і попередню, для того, щоб ми будували наше майбутнє. За свого життя В'ячеслав Чорновіл не раз бував у Бердичеві. Були і залишаються у місті його прихильники. Багатьом із них довелося спілкуватися з Чорноволом. Про те, якою повинна існувати країна, про те, як мають жити у ній люди. Сьогодні, зізнаються вони, їм дуже важко говорити про свого лідера у минулому часі. В'ячеслав Чорновіл, за глибоким переконанням його соратників, заслуговує на велику і глибоку повагу співвітчизників. Чорновіл вистояв тортури, муки. Чорновіл вистояв 15 років каторги і ще більше став людиною і українцем. І цю людину, великого патріота, знищили. Його знищили, на превеликий жаль, в тій Україні, яка турувала собі незалежність. Здавалося б, а що таке одиниця? Пам'ятаєте, колись писав видатний радянський письменник, що одиниця – це єдиниця ноль, поет. На прикладі В'ячеслава Максимовича ми можемо сказати зовсім інше. Одиниця – це не ноль. Один проживає дане йому життя непомітно, ну а інший вміє так ним розпорядитися, що навіть по своїй смерті залишає по собі гарні справи, добру пам'ять та шану мільйонів. Доля приготувала В'ячеславу Чорноволу чимало випробувань. Вже на першому подібному хтось би зійшов з дистанції, та Чорновола, здається, часті переслідування, грати та всілякі перешкоди його діяльності лише загартовували. Його життя обірвалося на злеті, хто знає, як би нині виглядала Україна, коли б не рокова аварія на Бориспільській трасі. Та навіть те, що встиг зробити В'ячеслав Чорновіл, дозволило українцям прирівняти його ім'я до поняття «Українська незалежність». Сповідуємо ідеї Чорновола, несемо світ, порадність і мораль. Щоб не забули люди про Україну, щоб майбуття розвіяти печаль.